троє киян вербували місцевих стати донорами органів. Поліцейські встановили, працювала банда з літа 2017-го. За майже 4 місяці встигли домовитися з 4 жителями столиці. Цікаво, що троє з тих, хто погодився продати свої органи, неповнолітні. У мережі шукали тих, кому необхідні гроші. Лише за виїзд до Росії і обстеження обіцяли 50 тисяч доларів. У мене безвихідне положення. Вони мене знайшли через інтернет. І мені сказали, що я поїду туди. І мені заплатять, гроші, і доставлять мене назад. А заплатять за що? За те, що мене обстежують, якщо я підійду на донор, і там 5% печені візьмуть, тільки 5%. А так, як я прочитала в інтернеті, там, що я можу жити після цього. Медицинські документи, які, чому у вас знаходиться другого чоловіка в сумці? Медицинские документы. Как попали вам в сумку чужого человека? Друг сказал вместе с этим человеком оставить человека в Москве. Вам друг сказал оставить этого человека, которого документы были, да, медицинские, в Москве, да? То есть сопроводить его, да, сказал? Вместе с человеком, да. Сам вербувальник говорить на камеру відмовився. Вы знаете, за что вас задумали? Да, знаю. За что? А жінку цю, ви знаєте, яка це стоїть, Аня? Да, знаю. А як ви знайомилися? За операцію донори мали отримати по 30 тисяч євро. Вербувальники ж у 10 разів більше. І нирку виріжуть або серце, ніхто ж цього не знає, ніхто ж не дає ніяких документів, ніяких гарантій ніхто не дає, ніяких страховок немає. Тому це дуже небезпечно. І взагалі, ми не впевнені, що вони повернулись би назад. Затримали вербувальників вже у потязі, коли ті збиралися вивезти до Москви на обстеження чергового донора – 32-річну жінку. У її сумці були медичні довідки та частина авансу, яку дали їй зловмисники. Домівки останніх обшукали, там виявили телефони, документи та клієнтську базу. Чоловіків звинувачують у торгівлі людьми. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років. Анастасія Невмирич, Володимир Павлов, Вісті.